Януковича питання введення надзвичайного стану. Щойно прийшло повідомлення про те, що Служба безпеки України розпочала провадження про захоплення влади, яку ніхто не захоплює, тому що влада належить народу України. Ми офіційно звертаємось до президента Віктора Януковича. Спроби введення надзвичайного стану є не що інше, як державний переворот з боку Віктора Януковича. Це є мирна акція. Ця акція вже проходить третє, і вона сьогодні зібрала мільйон киян і мільйон українців. І у тому випадку, якщо президент Янукович буде намагатися незаконно порушення української конституції волі українського народу зберегти себе при владі, ми офіційно заявляємо про те, що перше, ми як штаб національного спротиву не дамо Віктору Януковичу узурпувати владу. Друге, ми звертаємось до всіх правоохоронних органів і збройних сил не виконувати незаконні накази. Третє, ми звертаємось до всіх українців у випадку введення надзвичайного стану всі на Майдан. Дякую. Офіційна заява буде зараз на сайті нашого штабу. Арсен Петрович, добрый день, радио «Эхо Москвы», Татьяна Милтаева. Нам тоже журналистам говорят о том, что готовится что-то. Говорят в том числе о насилии, которое могут применить уже сегодня ночью. Что бы вы могли сказать людям, которые там, которые сейчас на площади? Есть ли вероятность этого? И что делать, если власть все-таки решит применить силу? Спасибо. Застосування вам по-русски, наверное. Начну с того, что администрация Виктора Януковича предупреждена нашими западными партнерами. Любое применение к силы, к мирным демонстрантам закончится не просто введением визовых ограничений, не просто арестом счетов и активов всех, которые поддерживают этот режим, но и изоляцией, и в том числе уголовным преследованием по отношению к тем, кто дает приказы бить людей. Второе. Это мирная демонстрация. Ни одной провокации, ни одного насилия, ни одного государственного здания не захвачено мирными демонстрантами. Третье. Мы пикетируем все государственные органы. Поэтому центр Киева стал территорией, демократической территорией для пешеходов. Кто хочет пройти, пожалуйста, пускай проходит. Четвертое. Скорые помощи, машины пожарные, машины, которые обеспечивают жизнедеятельность, свободно проезжают и будут помогать людям, если это необходимо. Пятое. Все, которые находятся тут на Майдане, не должны расходиться. Это самое главное. Чем больше нас, тем сильнее мы. Мы выставили четких три условия, на которые Виктор Янукович не дал ни одного ответа. Причем условия не просто понятные, а условия, которых требует страна. Отправить доставку правительства Азарова, освободить тех, кого незаконно содержат в тюрьме, и арестовать тех, которые незаконно били людей. То есть более понятных требований мне даже тяжело представить. Если они думают, что они через введение чрезвычайного положения смогут передавить ситуацию, наш ответ следующий. Это только обострит ситуацию, и вина за, не дай бог, любое кровопролитие будет лежать персонально на Викторе Януковиче. Мы мирные люди, мы мирно требуем того, чтобы народ Украины не просто услышал, а чтобы власть работала на свой народ. Пікети, які ви висували зараз по інституції, аж до одного прибулка в Маріїнському парку, біля міністрів, адже нам залишається не так багато людей. Так само, як ми це вже робимо протягом двох тижнів. Протягом двох тижнів люди приїжджають, розбиті намети, розбиті палатки, один одного підтримують, гріються. Люди борються за свої права. Люди самоорганізувалися. Я ж хочу розрушити міф деяких політиків від партії влади про те, що це організовано купкою політики. Ні. Це Майдан, який організований мільйонами українців. І українці показали,
що вони за тиждень зробили реально демократичне місце, демократичний механізм, як боротися за свої права. Кожен знає своє місце, кожен знає, що робити, кожен допомагає один одному. І ми розширили акцію з однією метою. Ми очікуємо не просто відповіді, а рішень Віктора Януковича, які би дали можливість врегулювати політичну і економічну ситуацію в країні. Зволікання з прийняттям цих рішень, які погіршує ситуацію. Саме не розсутити. Будь ласка, партія регіонів, фокусує увагу, саме на Яценюку. Сьогодні на сцені був зачитаний лист Юлії Тимошенко, в якій вона пропонує свій план. Вона каже, що головне – це відставка президента, а не уряд. Вона пропонує створити трибуну дипломатичну, антикорупційну, яка буде переговорювати з військовими. Чи ви будете створювати те, що пише лист Юлія Тимошенко? Ми працюємо над виконанням спільних планів. У нас є пропозиції від Юлії Володимирівни, пропозиції від культурної еліти, пропозиції від мистецької еліти, пропозиції від наукової еліти, пропозиції від громадськості. У нас є комплексний план, і цей комплексний план практично у всьому входить. Тому те, про що ви сказали, зараз робиться, ми активно над цим працюємо. Сьогодні 8 грудня 2014 року. Річниця першого конституційного перевороту 8 грудня 2004 року. Ви знаєте, що рішення Конституційного суду це констатувало, що зміни Конституції були незаконні. Ви сьогодні тільки що сказали, що якщо буде введено надзвичайний стан, ви його розслідуєте як узурпацію влади. А чому ви не говорите, що 30.09.2010 року, коли Конституційний суд відновив так званим своїм рішенням дії Конституції 96-го року, що це не була узурпація влади. Чому ви не говорите, що Янукович на сьогоднішній день вже є узурпатор, і чого потрібно його усувати у влади, а не просто позбавити цієї влади шляхом блокування фінансування установ його, літаків, їдла йому не давати, не платити гроші в державному бюджету і так далі, так далі, так далі. Чому це не робить опозиція? Що стосується чинної Конституції, то ця Конституція в неконституційний спосіб була прийнята не народом України, а купкою кишенькових суддів Конституційного суду. Саме тому опозиція заявила тоді, коли Конституційний суд всупереч волі народу змінив Конституцію, такий Конституційний суд повинен бути ліквідований. Конституційна процедура була порушена. І ми ставимо перші 3 вимоги для того, щоб далі вирішувати політичну і економічну кризу, в тому числі і те, що стосується внесення змін і доповнень до Конституції. Дякую. Останній для мені треба для іноземної преси сказати. From a credible source, we got an information that this president will try to impose a martial law. And this is the part of the deal between President Putin and President Yanukovych. As a pretext in order to get financial support and economic support and political support for the President Yanukovych, he is obliged to stabilize the situation in inverted commas. To stabilize, it means to make another crackdown on the peaceful rally in my country. We strongly oppose any kind of unconstitutional action that can be enacted by this president in imposing any kind of martial law or curfew. And we will fight for our freedom. And we ask the President Yanukovych not to make any unconstitutional steps. Вони лідером і ворогом зробили 46 мільйонів українців. А вам погрозують? Ви не боїтеся? І тому їхня сила не варта нічого у порівнянні з силою мільйонів людей, які вийшли себе захищати. Дякую. Дякую.